Слава Україні! Ну що, шановне товариство, чергову атаку пережила Україна. Є, на жаль, в Донецькій області там прильоти. Їх наслідки показав уже очільник місцевої обласної військової адміністрації. У нас на Одещині 4-5-0. Але вкотре буду нагадувати про те, що це, на жаль, не остання атака, яку ворог проводить по нашій державі. Війна триває. І з кожною тривогою, ми це розуміємо, з кожним обстрілом, знову до декого повертається пам'ять про те, що війна триває. І лише ми разом зможемо здобути ту перемогу, про яку отут, без сумніву, мріють виключно усі. Крім бункерного повіла. Але повіло здохне, і здохне його кліка. Нам зараз думати не про це. Нам думати про наших хлопців, їм допомагати. У нас критично важлива інфраструктура в регіоні працює, повністю забезпечена. Всі комунальні служби працюють, всі органи влади працюють. Ну і, звичайно, найголовніше, працюють сили оборони, виконують бойові завдання. То, повертаючись до обстрілів, ще раз хочу вас закликати. Вже вкотре протягом цього другого року повномасштабного вторгнення. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Як показує життя, показує війна, що вона поруч, вона з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую усім, хто виконує правила поведінки під час повітряної тривоги. Інформаційний день не закінчується. Про те, що стало, які наслідки цієї атаки, що була зараз по Україні, ми дізнаємось трошки пізніше. Військові про це оголосять. Що збивали, де, на жаль, могли бути прильоти, про це дізнаємось трошки пізніше. У кого є трошечки часу відпочити, будь ласка, відпочиньте, тому що і ночі можуть бути тривожними, і наступні дні, і всі ми будемо в напрузі. Працюємо далі, а хто на бойовому чергуванні, на своїх постах, то, звичайно, вам, як і собі, 4-5-0, і слава нашій нації, незламній нації, яка переможе оцей молох, що до нас прийшов. Тримаємо стрій і обов'язково посміхніться, тому що посмішка, вона продовжує життя, так само, як і рух. Рухаємося, посміхаємося. До перемоги. Лише разом.